змінився. Він вже ніколи не буде таким, яким ти його пам'ятаєш. Він мовчки спостерігає за тобою, наче примара зі страшного сну. Що є реальність? Ти чи світ, що бачать твої очі? Марго, якщо ти мене чуєш, відкрий очі. Тобі не подобається мій голос? Ти можеш його змінити. Хто ти? Де я? Ти в мережі. Це тестовий шлюз. Моє ім'я Моно, і я твій поводир. Моно? Ти в моїй голові. Як ти в неї потрапив? Невдовзі звикнеш. Прибираю шум на 10%. Як ти це робиш? Дрібниці. Давай налаштуємо колір. Що зробимо? Це довго пояснювати. Дивися. Це неймовірно. Я ніколи не бачила нічого подібного. Я теж. Але як? Ти ж все це робиш. Ну, я – це ти, а ти – це я, і ми робимо це разом. Я можу торкнутися? А ти хочеш? Так. Тільки обережно. Перезавантаження завершено. Прокидайся. Марго, прокидайся. Ти в мережі.